ще невеличкий сюжетик по якості неплодних маток. От ми займаємося прививкою, китайським шпателем обичним. І от так от воспіталка приймає у нас. Це маточна воспіталка з маткою, тобто качественно все. Місочки для маточного молочка, тобто вони крупні. От ці місочки крупні. Тут влазить найбільше маточного молочка. Вони спеціально для цього предназначені. І от дивіться, як наповняють маточники. От пчолки наповняють. Вони приймають десяток. Якщо погана погода, можуть і 5 штук прийняти. А хороша погода десяток, полтора-два. От таке от качество неплодок буде. Тут і чоловіку можна один маточник з'їсти і достатньо на сутки. А неплодочки то, що треба. Тобто повні мисочки маточного молочка. Це пчолки самі роблять. Поэтому от таке от качество. Неплодки виходять хороші, крупні. Особливо при хорошій погоді. Погодка налажується. Звісно, хто хотів суперранніх, там і морози, і холодно, і ми і вибраковку робили, що хочеш. А зараз тепленько, хорошо, отлично викармлюють, отлично приймають. Маточного молочка тут з головою, воно ще залишається на дні. Тобто плодна матка, виходить неплодна матка відсюди, а молочко залишається тут ще на дні. Тобто вона з'їдає його ровно стільки, скільки їй треба. Ну, такого от качества неплодочки в нас. Так що телефонуйте, можна замовити неплодки від 2 штук, 2 штучки і більше. Мінімальний заказ 2 штучки і так далі. Відправляємо вже, є вони в наличі. Хороші, якісні, класні, спокійні бджоли. Карніка є, бакваст є, італійка. Телефони будуть внизу під цим відео. Дякую за увагу. Або можна погуглити в інтернеті «Матковод АМГ». Заходите в Google і пишете «Матковод АМГ». Там наші контакти, відео, фотографії, веб-сайт, YouTube-канал. Дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, кому сподобалось. Всім дякую. Ще одненька воспіталочка. Дивіться, скільки тут пчіли і повно. Вона прямо сидить. Море. Роздвинув рамочки, обмів щоточкою бджіл. Тільки що. Те ж саме, бачите, повні мисочки, крупні мисочки для маточного молочка і повні маточного молочка. Теж полтора десятка, чуть менше, 12 чи скільки приймають вони. Зато матки виходять неплодки якісні, хороші, по нормальній ціні. Ну, звісно, не самі дешеві, але ж ви купите віч за ваші гроші. Так, зробили ми прививочку. Вертаємо. Сюди рамочку. Все, і здвигаємо їх. Пчолки достатньо. Акуратненько зараз здвинемо. Поставили в саму гущу пчоли. Пчолок. Ця сімейка буде виховувати нам якісних неплодних маточок. Маточники на виході. Якщо видно, там дивіться, внизу вони на дні всі сидять. Пчели море. Трутньова рамочка. В сім'ї достатньо сили. Вона способна пів. Та вона й цілу брамку трутня виростила. Ось так от. Все, так що робіть маленькі отводочки, 2-3 рамки печатно розкладу на виході, одна кормова. Телефонуйте до нас, замовляйте неплодних маточок і будете мати таку класну, спокійну пчолку. Класний бакваст спокійний. Телефони під відео. В коментарі, в описі до відео, звати мене Андрій, набирайте, дзвоніть, відправимо вам по пошті, по новій пошті швиденько неплодних маточок. Дякую за увагу, пишіть ваші коментарі. Тут їх цілий лежачок у нас. Ставте лайки, поширте це відео вашим колегам, якщо сподобалось. От такі от маточники, я спеціально беру такі крупні маточники, вони тоді поповні наливають маточного молочка і неплодки виходять класні.
Якщо брати ті спеціальні мисочки для, мисочки для виводу маток там, інших фірм, вони меншенькі, вони маленькі, там може бути лучший прийом, але молочка менше виходить. А тут з запасом завжди матки жирні, здорові, як крокодили бігають. І тоді виходить хороші з них неплодки, плодні матки.